Ви слухаєте Українське радіо Житомир. Наталя Кулініч у студії. Вітаю. У благодійний велозаїзд на підтримку Збройних сил України за маршрутом «Житомир-Ізюм» вирушає Максим Дєнгін, вчитель географії з Ізюму, для якого Житомир в час війни став другою домівкою. Це чергова волонтерська ініціатива учителя, який, виїхавши з родиною до Житомира, заснував ініціативу із забезпечення вчителів і школярів Ізюмщини гаджетами для онлайн-навчання у скрутний час. Сьогодні пан Максима в студії Українського радіо Житомир. Максиме, вітаю вас. Доброго дня. Рада побачитись. І перше, що хочу запитати, власне, в чому ваш план, тобто яка ідея вас надихнула? Проєкт із гаджетами вже добігає свого логічного завершення, кінець навчального року. Черга, яка утворилася, поступово закривається. Тому виникла ідея, що треба надалі якось бути корисним, не сидіти на місці, допомагати. Ну, так і виникла в мене ідея робити те, що я добре вмію, це крутити педалі. Тим паче в нашій громадській організації «Доброхаб» є інші волонтери, які якраз і займаються напрямками допомоги ЗСУ, і вони неодноразово долучалися до допомоги в моєму проєкті, допомагали мені із гаджетами. Відповідно, я вирішив, що чому б не спробувати і їм допомогти, тому що до них звертаються постійно військові з проханням допомогти або екіпом, або оптикою, теж і ноутбуками, і бувало автівки купляли. Тому і виникла в мене така ідея спробувати, по-перше, проїхати з Житомира до Ізюма таку відстань, а по-друге, спробувати зібрати якусь певну суму коштів. В будь-якому разі вона зайва не буде. Гроші завжди нам потрібні, аби допомагати військовим відповідати на всі запити. Про те, як ви будете збирати, ми будемо, звичайно, говорити. А передусім хочу запитати, чи ви вже прорахували цей маршрут, яким він буде, і чи знаєте ви, скільки кілометрів доведеться цим маршрутом подолати на велосипеді? Маршрут, насправді, вже у мене як роки два прокладений. Тому що до війни, влітку 22-го року, я планував поїхати з Ізюма до Житомира. Тут у мене сестра мешкає і хотів на велосипеді приїхати в гості. Але так трапилося, що війна внесла корективи в плани, тому маршрут зберігся, але буду їхати в зворотньому напрямку. Маршрут у мене, я так прокладав, то в мене довжина маршруту на сьогоднішній день складає 1034 кілометри. Це не найкоротший шлях до Ізюма, тому що я його побудував таким чином, щоб можна було заїхати в певні місця, які от мені цікаві як саме географу. Тому що, окрім того, що я буду їхати збирати кошти на допомогу ЗСУ, так само я планую відзняти відео, змонтувати потім на свій YouTube-канал і, по-перше, показати своїм друзям, українцям, хто там раптом кому потрапиться це відео, яка в нас класна мальовнича Україна. А по-друге, ці матеріали я хочу використовувати на своїх уроках географії. Тому що дітям, як показує практика, набагато цікавіше вивчати географію, якісь географічні об'єкти України, і не зі сторінок підручника, не з якихось там інших YouTube-каналів, а саме, коли от вчитель там побував, і саме от вчитель це пережив, відчув, і він цим ділиться. Тому також у мене от по плану якомога більше зібрати чогось цікавого географічного для своїх уроків. А що ви вже обрали? Які точки, через які ви збираєтесь проїхати, і які цікавлять вас, власне, як професіонала-географа? Так, ну добре. Перший день у мене по плану приїхати 120 кілометрів від Житомира до Сквири. Тут по дорозі буде маєток Оноре де Бальзака в Житомирській області. От мені цікаво сюди приїхати, тому що я сам, коли в школі вчився, то ми за шкільною програмою вивчали «Червоне-чорне», його твір. От мені запам'ятався, доволі цікаво заїхати, подивитися і поділитися цією інформацією з своїми учнями. Другий день, 114 кілометрів у мене по плану приїхати, це від Сквири до села Буки, Черкаська область, там є Буцький каньйон. Я
дуже багато про нього чув, дуже багато про нього бачив. У мене і знайомі, друзі там бували. Я не був. От хочу показати це місце, тому що воно з географічної точки зору унікальне для рівнинної частини України. Третій день у мене по плану 90 кілометрів приїхати від села Буки до села Мар'янівка. А в селі Мар'янівка географічний центр України знаходиться. Ну, це якби для географа святе місце, тому обов'язково тут треба приїхати. Зроблю я невеликий магак кілометрів на 150. Але воно того вартує. Але воно того вартує, да. Тому що в мене спочатку був маршрут приїхати із Сквири до Канева одразу. А так я потім трошки подивився по карті, знайшов і Буки, і Мар'янівку, тому зроблю невеличкий гак. Потім у мене четвертий день Мар'янівка-Канів, 122 кілометри. В Каневі тут до Тараса Григоровича заїхати, то обов'язково. Ну і показати Дніпро і круче своїм учням. П'ятий день, такий він більш лайтовий буде для відпочинку. Канів-Золотоноша, лише 57 кілометрів, аби можна було, не напрягаючись, приїхати і відпочити перед подальшими кілометрами. Шостий день, Золотоноша-Хорол, 115 кілометрів. Ну, тут же по ходу буду їхати, дивитися по місцевості, по селам, які там вже є цікавинки, бо так от я наче гуглив, дивився по карті, нічого особливого не знайшов. Єдине, що буду їхати і споглядати цікаві якісь ландшафти, річки, ставки, тому що ну, на уроки географії це також буде корисно. Потім у нас сьомий день Хорол-Опішня, 155 кілометрів. Ну, тут вже буде по дорозі і Миргород, і Сорочинці, Опішня. На Полтавщині дуже багато всього цікавого. Можливо, ще й заїду в Диканьку, якщо буду дивитися по погоді, по самопочуттю. Гоголівські місця. Ну так, можна і так сказати. Далі, восьмий день, Опішня, Нова Водолага. Нова Водолага – це вже Харківська область. По дорозі Краснокутський дендропарк. У нас є цікаве місце теж Харківська область, але туди я не встиг докрутити педалі, тому от якраз заїду туди. І є Шарівський палац. В нас, мабуть, чи не єдиний в Харківській області, який залишився. Він не в зовсім ідеальному стані, трошки занедбаний, але цікаве туристичне місце нашої місцевості. Теж я там не був, тут заїду. Нова Водолага, до кумів просто їду в гості. Не бачилися з ними майже 2 роки, тому обрав це місце, аби зупинитися, було де переночувати. І останній день, Нова Водолага-Ізюм, фінішна пряма, 150 кілометрів. Ну, це якраз маршрут для мене є найбільш таким тривожним, тому що півдороги їхати нормально, а половина дороги – це деокуповані території. Не можна ні на узбіччя з'їхати ніде, не зупинитися, бо страшно, все заміновано, може бути багато чого небезпечного, то тут вже треба буде крутити педалі, незважаючи на втому, ні на що, бо перед Ізюмом, зрозуміло, останні кілометри, там вже ніде не зупинишся на ночівлю, десь на узбіччі, в лісі, чи десь там біля водойми, ну, бо не можна. Це, що ви розповідаєте, воно дійсно надихає. По-перше, надихає ваш приклад як вчителя, який розповідає своїм учням не про абстрактну країну, не про абстрактні кордони між областями, а хоче показати живу Україну, якою вона є сьогодні, що ще більш важливо. Чому ви вирішили відправитись у цей велозаїзд самотужки? Чи до вас хтось має приєднатися, можливо? До мене має приєднатися мій знайомий велосипедист. Він сам з міста Лиман Донецької області. Зараз навчається в Києві, він студент. Якщо встигне скласти всі іспити, закрити сесію, то він до мене приєднається. Якщо не встигне, ну, доведеться мені вже самому їхати. Але, в принципі, мені не звикати, хоча така довга подорож на 10 днів, на відстань понад 1000 кілометрів для мене є впершою. Але я їздив на меншу відстань, це на 380 кілометрів, до свого кума в Луганську область, Сватівський район. Ця територія зараз є окупованою, і якраз мій шлях пролягав по теперішній лінії фронту. Я навіть на свій канал знімав відео про ту подорож, і от коли переглядав, дивлюся цю дорогу, по якій я їду, села, які я знімав, так все
тоді було цікаво, все зелене, мальовниче, класно все було. А зараз, коли розумію, що там проходить лінія фронту, то взагалі в голові не вкладається, що таке може бути. Ось відео, все чудово, і люди привітні, і ніяких натяків на біду не було. І тут же я розумію, що цієї дороги, цих сел вже немає, бо там лінія фронту. Знаєте, ви трошки випередили моє запитання. Хотіла, власне, запитати вас, з якими відчуттями ви повертаєтесь до себе в домівку, в рідне, доокуповане місто? Напевно, це дуже складні відчуття. Складно було їхати вперше, на п'ятий день після деокупації, коли ми повезли гуманітарну допомогу в Ізюм. Тоді було складно їхати, тому що майже рік не були, ну не рік, скільки, півроку. Не був вдома, розумів, що місто було окуповане, місто розбомблене, хоча були і відео, і фотографії в інтернеті, але все одно, коли то вживу побачиш, то незрозуміло було. Відчуття були якісь змішані, тривога, страх, очікування чогось невідомого. Я не міг передбачити свою реакцію. Коли в Ізюм приїхав, то це був шок. Дійсно, то всі відчуття, і шок, і страх, і відчай, все змішалося. Вже коли другий раз їхали через місяць, вже було набагато легше, тому що перша зустріч з Ізюмом відбулася, на другий раз вже було легше. Цей раз, я думаю, вже не так буде складно їхати, і не так буде страшно, моторошно, можливо, повертатися до Ізюма, але найбільш тривогу викликають саме спогади. Не те, що я очікую зустріти, побачити, а постійно якісь виринають спогади. І спогади про минуле життя, про минулі події і розуміння того, що це лишилося в минулому, цього вже нічого не буде. Оце якраз, мабуть, і викликає найбільшу тривогу. Цей травматичний досвід переживає сьогодні багато українців. Ваша подорож – це можливість спілкуватися з людьми в різних регіонах, адже ви проїздите через значну частину України. Наскільки для вас важливо сьогодні говорити з людьми своїм маршрутом? Про що би ви хотіли з ними говорити, про що збираєтесь з ними спілкуватись? По-перше, збираюся спілкуватися про безпосередню Україну. Ну, тому що проїжджаючи через цю Україну, і тим паче, як я говорив, зайвим не буде нагадати людям і зробити акцент на тому, що наша Україна є унікальною, неповторною, що її треба любити і треба нею пишатися. А по-друге, зрозуміло, що я буду розповідати і про Ізюм, тому що, як показує практика, навіть тут в Житомирі, і коли ми на велосипедах катаємося, то бувають випадки, що люди навіть сьогодні не знають, де є Ізюм, а чи він окупований, чи деокупований, а що там, а як там. І я хочу максимально розповісти людям про своє місто Ізюм, про те, яке воно було, яке воно стало, і до чого може призвести не те, що не любов до України, а просто байдужість. Байдужість до свого рідного краю, до свого дому, до чого це все може призвести. Тому важливо, щоб ми переставали бути байдужими. Хтось вже перестав, хтось на шляху до цього, але вже час не бути байдужими і робити максимально все для того, щоб наша Україна ставала такою, про якою ми мріємо. Максиме, як небайдужі українці, житомиряни, жителі Ізюму, Ізюмщини і всім вашим шляхом зможуть підтримати ваш проєкт? Адже цей велозаїзд, він благодійний на підтримку Збройних сил. Так, саме так. Цей заїзд благодійний. Основна мета – це зібрати кошти, аби допомагати військовим і відповідати на їхні запити, які надходять до нашої громадської організації. Буде створена банка, буде посилання, номер картки, куди кожен, хто має можливість, має бажання, може долучитися донатом. Кожна гривня буде важлива. Кожен може підписатися на сторінки мої в Instagram, Facebook. Я там буду всю свою подорож розказувати, показувати,
де я, як проходить мій маршрут, що відбувається. Намагатимусь якомога більше, так би, в онлайні показувати про перебіг своєї мандрівки. Тобто ми зможемо спостерігати так, онлайн за ходом так, тому що, цього велотуру. Ну, то зрозуміло, тому що я можу сказати, що от я їду велосипедом на Ізюм, а сам в Житомирі сів в потяг, доїхав там кудись до Харкова, там мене машина забрала, довезла до Ізюма. І ось я в Ізюмі, я приїхав, я мав десь. Тобто ти правильно розумієш, жодного, не те, щоб кілометри, жодного метра не буде подолано іншим транспортом, це ні, лише вело... Так, лише велосипедом, тому я буду максимально показувати, що дійсно я їду, де я їду, ось ці місця, ось ці населені пункти, які я запланував відвідати. Крім того, кожен також може підписатися на мій YouTube-канал, де після мандрівки я планую зробити серію відео, так би мовити, відеозвіт про цю подорож. І там вже максимально показати, розказати, як воно в мене, що відбувалося. Максима, подорожувати на таку дальню відстань, хоча й велосипедом, все ж таки це вимагає певних витрат. Ви б взяли їх на себе, чи є люди, які допомагають вам в цьому? Ні, всі витрати на цю подорож практично я взяв на себе. Є в мене друзі з веломагазину із міста Слов'янська, які допомагають мені всім необхідним, що може знадобитися до цієї подорожі. А так, в основному, все за свій рахунок. Потихеньку, поступово, я півроку вже готуюся, і так потихеньку, собі що не вистачало, то придбав, там знайшов, там подарували, там ще щось. І так, на сьогоднішній день вже я готовий абсолютно повністю до цієї мандрівки. Коли її старт? Її старт 19 червня, неділок. Справа в тому, що в нас у велосипедистів є свій чат-бот в Телеграмі, куди ми кожного тижня записуємо результати своїх заїздів за тиждень. І в неділю створюється рейтинг, хто найбільше проїхав, хто молодець. От я хочу в понеділок зробити старт, щоб за тиждень набрати максимальну кількість кілометрів і бути на першому місці в цьому рейтингу. Паралельно встановивши ще й особистий рекорд. Максима, так, не можу оминути ваш проєкт, про який ми вже розповідали в нашому етері. Це проєкт з допомоги гаджетами учням і вчителям Ізюму. Активна фаза цього проєкту, наскільки я розумію, вже позаду, але він не закритий, тобто він триває. Розкажіть, що вдалося зробити в рамках проєкту, скільки він тривав, і що на сьогодні? Чи приймає та вищу допомогу і якою вона є? Цей проєкт у нас тривав із початку листопада. Ну і по сьогоднішній день він досі триває, тому що черга на гаджети досі є, черга не закрита, вона тягнеться ще із зими. Тому поки остання дитина, яка в черзі не отримає гаджет, проєкт буде тривати. Весною якось він дуже уповільнився. Бувало, що і за весь місяць можна, це в квітні було, за місяць два гаджети лише я зміг знайти і відправити. Але з початком літа проєкт активізувався, отримав нове життя. І завдяки допомозі однієї із київських шкіл, яка проводила у себе благодійний ярмарок на підтримку нашого проєкту, ми змогли отримати необхідну суму для того, щоб закрити всі запити, всю чергу, яка на сьогоднішній день у нас є. А якою вона була? Черга була більше 70 гаджетів, сьогодні лишилося 13. Загалом ми змогли допомогти більше ніж 150 дітям і вчителям. Нагадаю, що йдеться про гаджети, які можуть допомогти дітям доєднуватись до онлайн-навчання в деокупованому Ізюмі. Як сьогодні приєднатися до цієї волонтерської ініціативи? В який спосіб? До цієї волонтерської ініціативи може приєднатися кожен, хто має можливість. Теж є банка, куди можна залишити донат. Можете зв'язатися або зі мною, або із напряму нашою громадською організацією «Доброхаб». Якщо маєте вільний планшет, смартфон, ноутбук, можете не поділитися, то можете написати, домовимося, як ви зможете його передати. Хочу подякувати вам за цю ініціативу і за ту, про яку ми, власне, сьогодні зібралися поговорити в цій студії. Хочу побажати вам результативної поїздки і щоб діти в Ізюмі, зокрема, ваші учні,
полюбили Україну так, як любите її ви. Спасибі, Максим, за те, що ви робите. Максим Дінькін, вчитель із Ізюму, вчитель географії, який нині живе у Житомирі, вирушає за маршрутом Житомир-Ізюм у благодійний велозаїзд на підтримку Збройних сил України. Сьогодні Максим є в нашій студії. Дякую за запрошення. На все добре. Слава Україні. Героям слава. Дякую всім, хто був з нами в час цього етеру. Наталя Колініч була у студії з вами. До зустрічі.